Президент Петро Порошенко прибув сьогодні в Канаду із дводенним робочим візитом. В Оттаві український лідер планує зустрітися з канадським прем'єр-міністром Стівеном Гарпером і генерал-губернатором Девідом Джонстоном. Президент візьме участь у спільному засіданні Палати громад і Сенату Канади. Крім цього, Петро Порошенко планує подякувати канадійцям за підтримку країни в ході подій на Донбасі. Вже завтра глава держави вирушить до Вашингтона, де зустрінеться з американськими лідерами та виступить перед Конгресом. Саме звідти дивіться репортаж нашого спеціального кореспондента у Вашингтонському бюро «Голосу Америки» Юлії Ярмоленко. Виступ глави іноземної держави на спільній сесії американського конгресу – подія особлива та рідкісна. Шанс виголосити промову із головної трибуни Сполучених Штатів надають кілька разів на рік очільникам країн, вкрай важливих для Вашингтона. Петро Порошенко – вже другий президент України, якого запрошують виступити до конгресу. 2005-го таку можливість отримав Віктор Ющенко. Промову Ющенка, яка тривала більш ніж півгодини, переривали оплесками 26 разів. У 2005-го тодішній президент України озвучив Конгресу своє бачення розвитку українсько-американських відносин. Від президента Порошенка конгресмени і сенатори хочуть почути ідеї про те, як має розвиватися Україна і чим США можуть їй допомогти. Президент Порошенко, як і Ющенко 2005-го, виступає перед Конгресом у дуже критичний для України момент, коли держава має можливість вибрати напрямок руху. Промову українського президента, як і візит загалом у Вашингтоні, називають доленосними. Співавторка законопроекту про надання Україні статусу основного союзника США поза НАТО, конгресвумен Марсі Каптур, сподівається, що Порошенко використає нагоду і переконає американський уряд та особисто президента Обаму надати військову допомогу. Безумовно, це найважливіший візит президента України до США за часи її незалежності. Я виступаю за надання Україні військового обладнання, аби вона могла захистити себе. І я сподіваюся, що президент Порошенко бодай згадає про це. Це допоможе просунути законопроект. Переконати конгресменів у такій необхідності намагається і відомий командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко, який приїхав до США на кілька днів раніше за президента. Він наголошує, йдеться про технічне оснащення, зокрема і безпілотниками, і в жодному разі не про військове втручання. Річ іде не о воєнній допомозі проти Росії, а о допомозі держави Україна по створенню системи безпеки. Тобто, з однієї сторони, це продажа продукції двойного призначення, це консультаційні допомоги в виді інструкторів. Великі очікування від візиту Порошенка до США і у бізнесменів. Президент має переконати американців, що інвестувати в Україну вигідно і безпечно. Попри конфлікт на Сході, решта країни живе повноцінним життям. Порошенко має надіслати чіткий меседж, що Україна рухається вперед, що бізнес не тікає. Звісно, інвестори занепокоєні, адже великі компанії втратили 20-25% своїх прибутків через конфлікт. І найперше, вони хочуть отримати гарантії безпеки. Із представниками великого бізнесу Петро Порошенко зустрінеться наступного тижня у Нью-Йорку, коли приїде до Сполучених Штатів вдруге. Однак доля цих переговорів, як і українсько-американських відносин загалом, залежатиме від промови на капітолійському пагорбі та переговорів двох президентів за зачиненими дверима овального кабінету. Із Вашингтонського бюро «Голосу Америки» спеціальний кореспондент Юлія Ярмоленко. Факти ICTV.